на 4 листопада на території Сміли зареєстровано 116 нових підтверджених випадків захворювання на гостру респіраторну хворобу COVID-19, спричинену коронавірусом SARS-CoV-2. Загалом з числа мешканців Сміли 819 осіб хворіють, з них 27 дітей. На стаціонарному лікуванні у Смілянській міській лікарні перебувають 153 особи, з них мешканців Сміли 77 та мешканців інших населених пунктів області 76. Виписано станом на 4 листопада 43 людей, що одужали. З самого початку спалаху пандемії у Смілі померли 113 людей з позитивним результатом COVID-19. Статистику померлих коригують один раз на місяць після звірки довідок про причину смерті з органами РАЦ. При цьому станом на 4 листопада мобільною бригадою Центру первинної медико-санітарної допомоги Смілянської міської ради та у центрах вакцинації населення міста вакциновано однією дозою вакцини 16 542 особи, з них другою дозою вакцини 11 736 осіб.